ліцеї номер 10 розпочато ремонтні роботи. За грантові кошти облаштують приміщення для майбутнього класу безпеки. Це вже шоста ініціатива у навчальному закладі, що реалізується за донорської підтримки, розповідає заступник директора з навчально-виховної роботи Антоніна Герасименко. У закладі освіти реалізується проект «Клас безпеки», який відбувався в два етапи. Перший етап було подання заяви для всіх учасників, хто бажає, і в другому етапі вже брали участь 80 заяв з різних регіонів України. В Чернігівській області було обрано 4 переможці, в цьому складі і є наш ліцей, що дуже радує. За словами Антоніни Герасименко, директор ліцею номер 10 заручилася підтримкою не тільки викладачів, а й учнів та батьків. В закладі освіти існує комітет шкільної безпеки, до складу якого включені як діти, так і педагогічні представники, і батьки даних дітей. Хотілося б зазначити, що реалізацію даного проєкту «Клас безпеки» було обговорено разом із представниками даного комітету, де одноголосно було підтримано ідею Юлії Петрівни. Завдяки синергії громадських організацій «Українська платформа», «Save the Children в Україні» та «Істок» клас оновиться повністю. Більше 130 тисяч гривень інвестовано лише на закупівлю технічних засобів. Залучені кошти на суму 133 тисячі на закупівлю відповідного матеріалу для проведення занять з учнями, педагогічними працівниками та із батьківською громадськістю, змінної та пожежної безпеки, а також із наданню допомогичної допомоги, тобто в цілому з безпекової складової. Модель проєкту буде презентована за сімома зонами, тобто це зона домедичної допомоги, ігрова зона, зона мінної безпеки, пожежної безпеки, зона психологічного розвантаження, а також алгоритм дій під час надзвичайних ситуацій. Ліцеїсти перше заняття в класі безпеки відвідують уже в грудні. Ремонт та облаштування приміщення обіцяють завершити в найближчий час. В класі безпеки будуть розміщені меблі, тобто це стільці, будуть парти, шафи, диванчик, м'які пуфи, керімат, телевізор, дошка, пожежний щит та вогнегасник. Ну, в принципі, клас безпеки працюватиме щоденно для проводення як уроків безпекової складової, так і предметів шкільного циклу. Це біологія, основи здоров'я, досліджую світ, пізнаємо природу. А в класі безпеки також будуть розміщені стенди за сімома напрямками, якими я говорила, так, макети з формою поліцейських, представників ДСНС, макет людського тіла для демонстрації надання першої домедичної допомоги при штучному диханні. І нам допомагають наші партнери нашого міста, з якими у нас заключені меморандуми співпраці. Це і пожежна частина, і поліцейська частина, а також Червоний Хрест. Клас безпеки знаходиться в укритті, що є важливим у наш час. Відбулася попередня зустріч з представниками ДСНС, в якому було обговорено розміщення класу безпеки та узгоджено дату його відкриття. Клас безпеки буде розташований у найпростішому укритті нашого закладу. Облаштування подібного класу необхідне в умовах сьогодення, вважають у ліцеї номер 10. Мета даного проєкту – це підвищити знання учнів, педагогічних працівників, батьківської громадськості з безпекової складової шляхом обладнання та створення такого класу безпеки. Адже безпека – це понад усе сьогодні. І діти мають бути обізнані, як поводити себе в тій чи іншій надзвичайній ситуації. Загалом у ліцей номер 10 в рамках цієї ініціативи донори інвестували більше півмільйона гривень. Окрім реалізації різноманітних проєктів, адміністрація та викладачі навчального закладу проходять навчання, тренінги тощо. І на досягнутих результатах освітяни не зупиняються. Щоденно працюють, аби поповнювати перелік нових перемог.